Так. Така файна музика усі в бавці. Коби знав. Коби знав. І можеш маленько видату і подкрутити, бо має голосно було чути саму бавку. Ну, надіюся, тепер буде ліпше. Ну то що? Добрий вечір, чистовані позирачі, низько зась бавиме. Та що ми? Йой, добрий вечір. Марку, здоров. Марку, здоров. Того разу не добавились ми маленько з гусаками. Тамки добре тямлю обставалося ще недовго до кінця бавки, якось мені писав. Ну, не заспойлерили мені, що там буде в кінці. Чау, чау, чау. Добрий вечір. Низько будемо пробувати все докінчити. Якраз ми тут сохраняли того разу. Your progress is saved automatically. Ну, супер. Цікаво не було. Йо, як я далеко. Добре. Так, а де там було? Ага. Так, у паб уже заходив. Поламати дошку на дартс. Найти лодьку маленьку. Ага, заставити челяника впасти. Коротше, тут є чимся зайняти. Так. Нормально чути гусака, ну пуйште. Це дуже важно. Так, добре, я вже добре пам'ятаю метод, як зайти всередину. Треба просто залізти у коробку та почекати, дорасня то та жена сама занесе. Ага, добріння чути. Супер, супер. Бо переслуховуємо тот спередущий стрім, та дуже мені ся виділо, аж дуже тихенько чути було гусака. Нормально. О, цього разу мене не жона буде нести, а й сись дядя. А, файно. А, він я не хотів нести, він хотів послухати, що там кричить. То був я. Бо Косня має понести. Добре. Ну що, хлопці, розказуйте, як ви ся маєте, що у вас нового? Закіть мене тут транспортують, та можемо маленько заприказувати. А, діду, не знаєш я одну? Та все ми вже виділи. Інтересно, а кітя тепер за... Ха! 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 Напудилася. Так, добре. А що ти можеш набізрядити такого інтересного? Це що? Там знак. Там знак. Це можеш взяти? Не можеш? Ти мусить бути, можеш щось учинити, ні? Доброго, ведьпілого. Все добрі, ніч нового. А, все у всіх так. А коли було щось нове. О, таріл. Можеш таріл взяти? Супер. Що з ним далі чинити? І не розбився даже. А, так не інтересно. Так, ти у чату робітники пустили мені гуся.
А що мені з цим гусаком великим чинити тепер? Ники, закрив і спів екрана. Ніч тепер не видко. Добре. А що хотів чинити? Що тут треба чинити? Set the table. Knife, fork, plate, pepper, candle. Так, я так помню, минулий раз удалося було украсти погар з-під пива. Оп-оп-оп. Зараз украдемо погар з-під пива, там головне встигнути втікнути. Ну, та... Господи, щось я й розбив. Ну, то не я винуватий, виділи сте. Онаня копнула і споза того ся розбив погар. Hello. Елу ще раз. Добрий вечір. На поливку кого? Мене? Це сього вусака із чата. Так і тихенько заліземо. Ну все, біжу, не кивання. Добре. Ну, не киду ге. Господи, з цими людьми. Так, там по-любому мусить бути якийсь метод і від того донадіти. Добре, йдемо, поговоримо тоді з цим дядем. І все? Все було доста, бо... І він не видить столиць? Як так? Не кивання. Челяники стратив столиць ту за Гордовом, видите все? Ей, бо я діджей. Чули сте? Тяжко бути гусаком у світі гуси. Ну тут є режим стелс. Ніки, він споза цього знайшов тепер тут. Це що? Це можна що чинити? Можеш бавитись цю ігру. А можеш тут йти далі? Не можеш? Можеш. Ага. Що му крав? Я навіть не зрозумів, що я вкрав. То парадичка? Щось таке. Там треба мені було парадичку на щось, ні? Украсти ніж, вилку, таріл. Або то на якийсь стіл треба се було наладити. Я ще не порозумів, на який стіл то мені треба. Єй! Точи сюди. Тут досі ся жона носить коробки. Ну, а ми тихенько, в стелс режиму то чи буде туй. Це має бути мій стіл, ні? Покладемо таріл та будемо розуміти. І це мій стіл. Значить, сюди ми все треба все зносити. Значить, ще ніж, вилку, перець. Може такий перець, що підрується. Лиш не ясно, де знайти свічку. Свічку ще не бачив.
У дядька стара прошивка, нейросітька не видить столиць. Ну, гоно бити. Хай би направду смішно було, бо... А, тут треба... Мені треба сюди залізти. Туй сей знак не просто так стоїть за цими коробками. Та й се відро туй зверху. Вони по-любому да як закапчені. Мені треба вилізти туди горі та обалити відро і поникати щось стане. О, туй перець такий. Чорний папер, мені його треба. Чекаємо! Ні, не кавиня! Не кавиня! Жену дусака! Не кекня копка! Безсовісна! Йой! Ну, а що з цим відром дали? Вона його просто кладе горіти і все? І це вона крузіпадемент на мене никати, що? Ясно, не так все просто. А діду що глядати? Це не всі мене глядали, це вилку. Мені треба було все сюди як уломити. Як мені це уломити? А, діду глядать столиці, а од нього столиць забрав. Я від нього туди все заберу. Хоба. Може мені це і не треба, насправді. Я сам не знав. Ні, мені це не треба. Або смішно. Добрі. У нас у списку є пару моментів, з якими я насправді не дуже знав, що робити. Щось. Добре. Тут сміттєвий очинич не буде. Швабру мені треба. Туй усьо не просто так. Що няся бабка встигла навчити, ось туй із ушиткого є якийсь хосен. Стелс режим, не хоч що. Треба вчинити так, аби ця жона була читаво зайнята. Наприклад, сяк. Ну і закіть вона буде глядати чопик, я годен щось украсти. Логічно, ні? Вона не знає, де чопик, а я украду се перець. А я його можу сюди зверечі? Я не годен скакати. А як говорячи туди дулі? Не мож, тому се... О, моштуй. Парада. А вилка? Ага, добре, туйся набере води, та я буду годен його досягнути.
закрила одня воду. Пішла геть, добре. А розоб'єся, кіть вержу сюди сосе. А, розбився. Зато може встигну украсти вилку. А, найсею общенно. Оп. Йой-йой-йой. Меч. Так, я вкрав почти все. Іди гет. Вилка є, добре. Вилка, перець. Погарим розбив. Кампець, там ся встав один погар. Я два вже розбив. Ну, іди гет. Супер. Айсеника ти все і не кинула. Та й добрі. Не. Гусак не воловшен даже вилку покласти на стіл нормально. Ще ніж, перець та й свічку. Перець їм все вже стягнув, а де взяти свічку не знав. Розбив погар нічим не випив. Направду. Не самий удачний день. Ну, правда, вже ми почти забрали стіл. Ніж можу взяти іпен там, де то було. Свічку буде знайти. Ти це лише одна місія із цих усіх. Так. Жона чопик не знайшла. Із того, із бочки ся лє і не конич. Опа! Ви це виділи? Місія невозможна такою. Що ти вже можеш не прятати, вже можеш більше внання не дожене. Хай би файно. Бочка шіка? Що? А, уж пішат бочка, чи що? Так. Йой. Кампець. Вилка туй. Но. Тепер всі обидві впали. Кампець, ну. Не волошеним висадити на стіл, то... А, я можу гинде зверху метати. Ну, кампець, нараз їмся не догадав. Свічку ми треба знайти. Агент 007 нервно курить. Курити не мусите, хлопці. Курити ото таке. Не всім на хосен. Добре, свічку треба глядати, ні? Ай, ну, обстався The Candle. Чим май дали, тим має інтересні спецоперації. Там ще... Видав, треба буде принести тому дідовий гет столиць.
Бо там є місія уломити сесе. А я не знаю, як то це робить. А дідо ходив глядав в столиці. Воно видав, так, як з тим мусить бути закапчено. Ну, а я ще сюди не ходив. Мені свідить, то ж свічка могла би бути десь туй. Не? А може і не. Тут просто жони сидять. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Не. Де одні гет? Кампець. Надурив діда. Добре, а що там з свічками? Може свічка там горіє? Раз потягнемо столиць дідове. Будемо никати, що він з ним робить. Може, даяк. Даже не знав, що. Ну, забирайся столиць. Можеш попробувати, знаєте як? Ошко він буде метати дарце та заіграти на його гармонії. Іде меч, то-то. Перепудився, дідо. Або іначе ще ніч не порозумів. Щося стало. О, може в нього буде... Може в нього буде вкрасти столиць? Тепер. А? Ну. Та я якраз хочу. Хоба! На, забирай свій столиць. Добре. Break the dartboard. Або як мені то поламати? О, тут є ще один. Є ще один бокал. Ага. Чекай. А ну це найдення. Або мені його треба зверечи в канал, там писалося. Де я найду канал? Та й свічку де я найду? О, мені треба ачей залізти назад у коробку. А то й коробка не є. Так, як ото? Украсти погар і веречи його в канал. Все понятно. Йдемо глядати канал. Сюди я вийти не можу. І я не знав, це там є канал даже. Канал є у того бока. Бо я не можу просто так узяти та й вийти. Бо дідоня начне гнати та розоб'євняся в погар. Добре. Я раз погар лишу туй. О, коробка. Никайме куди вони несуть коробку. А вона пусті коробки геть не несе.
Вона пусті коробки геть не несе, вона не винесе. Тобі треба придумати, де яке накойся. Кампець. Добре. Раз. Я знав. Лишу раз, погартуй. Іду никати, що там далі є. Ну добре, це може було лишнє. Ну, а нащо мені це? Свічка! Свічка! Я знайшов свічку. Вона гінде горі. Вона аж у голови. Добре. Як вона мене вийде? Мені треба ще й по пустим столом прийти. Добре. Під столом вона мене видіти не буде. Ну, біжи. Одівайся. Мого вечеря мене чекать. Класно, я знайшов свічку. Добре, значить, моя сяточна вечеря вже почти готова. Так. Єй! Сяточна вечеря! Файно. Що у нас обстало в списку? Поламати дартборд. Забрати маленький тот. Ось це ясно. Be awarded a flower? Це як? Ви мені дали косицю? Та ще й просто так? З косицею то щось із цими жіночками. Бо мені ще треба знати... Ну, файно заспівав. Дайте мені косицю. Ну. Щось не фунгує. Хлопці, знаєте, що з цим робити? Я ніч не поняв. Їм дома кінно. Вони просто на мене цяк никали та ніч не робили. Та я на сесе був виліз, а нащо мені на стіл? Я не можу вилізти просто на стіл, бо... він не годен підскакувати. Він скакати не годен. Лише цак, по яким цим виходити.
Він по якимось ступням, вадьградичкам іти може, а вискочити не може. Ну. Не дуже розумів, що з цим тепер треба вчинити. Ну все, не кивуть. Мені ще треба придумати, як донести у канал то-то. Ну, добре. У канал можеш попасти лише кіть вийти із цього маленького заповідника. Із цієї тераси. А як виціть вийти? Так, убоня не запримітили. Сюди. Мені треба у того бока вийти, там канал. Клепач у воді не тоне, а пут скочити не годен. Ну, і це така файна фізика в усій вірі. Ож, годен із веречі у воду хоч що, хоч клепач, хоч кошари, хоч яке желізо, гвіздя тут і... Інно. А підскакувати гусак не годен. Ну. А? Та де не копкаш? Іди си наробляйся. О, мовно і рянду украдеме. Не знав, правда, нащо. Покладаємо і раз ту і попиля сього. Може в ту рянду нам треба буде. Може вона тепер піде глядати рянду, а ми... Добре, вона знайшла чопик. Вона тепер піде затикати то-то. Добре. Ну, досягнемо його. Ну. Матір, ти зелену. Здоров, Томаше. Здоров. У нас тут, видиш, проблеми. Не знав, що робити з цією бабою. Наня фурт пробує виганяти. У стелс режиму... Йой-йой, як не скопкали. Виділи сте? А! No. Фух, дуже непросто з ним. І ця баба, а чий має злаги, то варта ж там у первому дарабчикові. Яся лише ним спасав, аж під столами той бігав. Добре, що у нього є стелс режим.
Або того мало. Першим почти вже украв був сись. Ну. Не. Ну добре, головне ж хотім говорити досяг, того вже було доста. Стілс режим. Стілс. Ну, Томаше, ти вже прийшов, ні? Не хочеш нам маленько поспойлерити? Ники. Я ти розкажу, яка в нього проблема. Украв від баби рянду. То, в принципі, не біда. Я годен бути добрим. Я їй рянду верну. Дораз. Вержу їй рянду туй. Треба його задачити із чопиком. Таріл у мене вже один є. А що б хотів? Я за тумбочку запхав, ви виділи сте? Не, лиш не цьому чоловікові, не. Едуард. Треба, варта, що спойлер, усі бавці інтересний сюжет. Я ся не сумнівав. Ніки, є в нє погар. Написано, що цей погар треба веречи у канал. Я так пам'ятаю, що канал у того бока, де дідо. У того бока, де дідо там стоїть на дверях. Сокотач місний. Лиш я не знав, як би вийти. Як би вийти так, обим не розбив погар. Канал то так... то там так ріка. Айбуники, мені треба вийти із цим погаром. А як ото вчинити? Є цілий сабреддіт з теоріями по Госакові. Тать, метавим вам у Телеграм із Реддіта по сюжетові того косиць проти зомбі. Ту я чи треба йому розв'язати шнурки, ні? Ха-ха, спрятався. Ага, закіть він розв'язує шнурки, там може було... Не кивай ми погар! А, розбився! Господи, що наробив? А тут більше не є. Я всі 3 розбив. Все, я тепер не прийшов в місію. Кампець. Що тепер чинити? Я за сякої не думав. Ніч ти не спойлеру, хочу поникати, як ся мучиш. Ну, від тебе може було сякої чекати. Або я розбив послідній 3-й погар. Я розбив послідній 3-й погар, там горі більш не є. Йо. Як мені... Що мені тепер з цим робити? Двом би все було легше шнурками розв'язувати, ну ясно. Двом би було найлегко. Тут є Таріл, не є погара.
А, Дорос витягнуть ще пори. Я вже 3 розбив. Там не є. Це ти теж всі порозбивав, бо... Ну, видиш, він дума, тож де погар глядати. А! Засні йде гнати. Я се спрячу. Все. Там горі 3 погари стояли. Я всі 3 розбив. Ну, так все стало, я не нарочно. А, я те ще не... Томаше, я те ще не вказував, який їм файний стіл приладив. Який? Ніки, які паради, ні? Таріл, вилка, тут все. А, я дарт сюди приніс. А нащо? Ні, свічка має бути. Айсе... А, я ся украв от цього діда, що дарт збавить. Цей дротлик іде. Може буде бавити Засі. Дартсом заїсти? Хе! Що йому ломив? Як йому ломив? Він каже, що я вломив дартсборд. Як? Я і не увидів, як. Можу украсти? А, він видав недобре верович, що... Ну, коротше, я сесю жуну напудив, а він... То-то. Ну, добре, свистатися. Прийшов їм та прийшов їм і так добре. Показаним погаром у артерії Що? Ю-ю-ю. Фу. Воу. Я на своєму стрімові такое не подержу. Хіба на стрімах із півницю. Там ми ріжемо всіх, кого хочемо. А Гусак добрий. Гусак насправді такий персонаж, котрий має з усіма дружити. Наприклад, всі жони казали, що дадуть мені косицю, але я ще не поняв, за що. Точно вони ми мають дати косицю. І це все не просто так. У них є косиця, і вони мене не боять. І вони мене не женуть гет. Що дуже важливо, бо тут і всі персонажі гнали не гет. Я їм пробував заіграти із цим, із гармонією. А вони мені не дають косицю. Та я пробував, видите? І нич. І це не став. І вони просто никають на мене, а самі дома кланять. Ну що це таке? Чуєш? Щось їм принеси. Ну добре. Зараз їм дещо принесемо. Вернемо дідо ССЕ, бо ми добрі. Я гінда крав яблуко. Може їм яблуко принесу. Це парадичка, це кигелебо то була. Парадичка, да. Добрий день, любите лечо? Ну і на сьому конець. Йой.
Ай, не знав. Як ніся бавка того тижня була нам реагувала, низько вже май спокійно, бо і так починалося маленько нервозити. Сталося 2 пункти. Украсти погар веречого у ріку. Уже не просто, бо я всі погари побив. І другий, обоня наградили косицю. А як ото вчинити, кіть косиця тує інна? І жонися не розумів, то ж на... Жонися не розумів, такий я файний. І як я красно грав на гармошці. Іменно. Косицю ми дайте. Танцюйте, щось робіть. Коротше. Йой, вони те косицю не дадуть. Бантавня на шиї не є. Мусить мати машли. То треба було ще витить собою машли. Ю-ю-ю, ви серйозно? То треба було ще витить собою машлик нести. Кампець. Ну добре, йдім за машликом. У мене другого варіанту не є. Ні, є у мене другий варіант, треба поникати, це не є погара нового. Кіть у них буде новий погар. Та я знав, де машлик. Машлик у другій локації просто. Погар. Не. Не кавиня. Прячься. Стелс. Режим стелса. А тут розоб'єся, я вже пробував. Так. Тепер треба виціть дуже-дуже осторожно вийти гет. І вбиня тот челяник не кинув. А то не просто. Достати косицю з машликом то окрема ачівка. Ага. Або інак дістати косицю як? Не просто. Ні? Я знав, що треба вчинити. Я собі лишу погар туй. Тепер я вийду з цього боку, напужав діда, заманю го дгорі, а сам утікну сюди. Можеш ящик присунути, ні? Не. Ти. А він іще й увидів погар. Сятив бися. Значить, лишати там погарний варіант. Що туди придумати? Як би його донатити? Ну, бо тепер... А є у них 2 погари? Не є в них 2 погарів, лише 1. Ти можеш у двері зайти? Ні. Хмари ти зелені. Все, побив погори.
Ой. Чесно, у мене закінчають ідеї, як в них забрати косицю. Може їм таріл принести? Тут таріл є. І це все, що я знав. Принісім вам таріл, дайте ми косицю. Никайте як з вами. Парадно кивав гузицю. Ну, не дають ми, та й готово. Ой, може от сюди що притягнути? Не поможе ми відро, ні? А куди ти цимбрашка пішла? Заспівай файну скалмийку, то може й дадуть. Я вже попробував. Їмся раз не любить. Може треба від діда втікати? А! Господи, я той мусору нам носив. Сміття всякого. Діду дед. Не, сміх сміхом, а я не знав, що з цим далі чинити. Просто видня забрав. І вер на землю. Пріоритети. Йому важно не забрати геть собі гармошку, або я на нів не пискунів. Видите? Ой, тяжко бути талантом. Ану, пробуємо ще раз. Вона мені щось казала, ану. А, я поняв. А, треба за ними повторяти було. А я тепер поняв, що вона ся кланяла мені, господичку. Сколомийка за косицю, таку й за косицю. Ну все, на, забирай свою музику, іде. А я беру косицю, я її заслужив. То треба було то помахати, я не поняв. А вона мися кланяла, а я не розумів. Ага, Сися тепер хоче знак. А що в мене? Джоб... я не встигну. Я не встигну. On the burly man's head? Хто такий burly man? То чи я цись? Ото він, ні?
за косицю пішов? А як його надіти туди? Бо я розумів, як відро зверечі. Оцяк. Бо як його туди заманити? Сколомийка за косицю, так і за косицю. Укусила мене, гуска за товсту гузицю. Ну і це досить натурально. Це почти всяке було. Що, свічку найде? Свічку знайшла? Я буду за то парадичку украду. А, може треба понести туди парадичку, а чоловік понесе парадичку на місто, а я тут убалю йому на голову відро. О, він пішов за парадичку. А? Не кивиня, в мене спеціальна місія. Не кивиня, будь добра. Мені треба до горі, пустіть. Тьотя, не ойкайте. Ну, чоловік мусить іти нести то. Яблуко, ні? А чого він не несе яблуко? Я підготовився. Чого він не несе яблуко? Жона дораз прийде до горі і буде мене виціть зганяти, мені то не треба. На, ники, вже і туй. Так. Ану. Матір ти солодку. Що там, дулі? Перець? Зато бокал се обновив, добре. Що мені з ним робити? Все, йду геть. Добре. Не кивай. Добре, вона тепер піде за відром. Заки вона буде йти за відром, в мене є шанс украсти бокал. А смисл гиби? Коротше, самі нерви з цим. Стелс режим, будь добрий. Стелс режим. Все, іде гет. Ой боже, з цим бабу самі проблеми. Хтось там кліпнув сколомийку за косицю? Як і сте встигли? Так, із бабу діла не буде, я вижу. Ще один погар се розбив. Що в нас обстало? А нам се обстав самий погар та й відро цьому на голову. О, треба яблук наносити, та може кой буде повною, та він принесе туди яблуко, ні? Є такий варіант. Все звучить досить правдоподобно. О, жона пішла за швабру. Це мій шанс украсти бокал. Кіт, є ще один. Є ще один. Біжи. А де було спрятати? Спрячу його
Простуй. Спрятали. Ой, господичку. Йой. Добре, вертаємося до планове з яблуком. Я не знав, куди то. Ну, не з яблуками, з парадичками. Кушуть, а ти. Споза тебе самі проблеми. Коротше, так би казав, жбавка насправді намного майтяжка відділося. Но, провірять парадичку, кладе її на місто. А це був мій шанс, я міг залізти. Міг їм зайти. Я ваш знак вивержу у канал. Канал то сюди, правда? Канал то сюди. Желізний сись плавле. Ні, не плавле. А, ні, плавле. Все, тут і фізика не фунгує, домак. Йой. Там рибу можеш і мати ще. Мені ця склянка любить дуже просто як музичний інструмент. Не півло так, не півло. Ну добре, давайте вернемося і деякому серйозному ділові. Треба наносити більше парадичок, як у нього буде повний кошар, та він його понесе туди, а доки він його буде нести, ми заліземо зверху і дрилимо відро та й парада, не? План добрий. Я не знав, як винести витить бокал. Де бокал. Де погар, я би даже бою. Хоч знаки ми від них забрали. Вже добрі. Несуть не одну, файно. Уже нас сякну сили низько. То що, Томаше, кажеш, прийшов ось? Кілько тя годин забрало? Кіть нас іще, правда, никаш. Бо всякого його набити. Може, маєш майважні діла, наприклад, слухати русинський реп? Ха! Сюрприз! А я до вам прийшов парадички красти.
Біжи, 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 золотенький. Кавайся. Не кавайня. Все, порядок. Фух, jedna paradyczka je. Ideme dále. Що шукаєш? Немного, бо вже ти не вповім кілька годин, бо прийшов йому ще раз кампанію з жену. Ага. Заспівай русинський реп та послухав тя. Та що я знав? У мене все досить скромно. Я май по сколомийкам. Хі-хі-хі-хі. Інтересно, кому треба сих наносити, бо він пішов за тим. То парадички айно. Вицить насправді тяжко поїсти, бо то парадичка. Раз їм теж думав, що яблука. Йой! Я дідові несу парадичку, не кавиня. Ще бись потоптав парадички. Я у стелс режимі. Не кавайте, ня. Там дідо недобрий у вас. Ай, на яблука були перві у локації, правду кажеш. Можу зазумити? А, точно. Ацяк. Парадички. Видко ж парадичка? Не знав це видко. Господи. Никай куди йдеш. Тут парадички носять. Тікай! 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 Тікай, добре. Ну. Я вже почти всі парадички виносив, а він не йде. То нормально. У нього там що? Ящикся не кінчать. Тьотю, не кивайте, ня. Ну, береш парадичку. Що, лолі, парадичка, Андребра? Андреба? Я не поняв. Що з парадичкою не добрі? То він буде нести парадичку, геть це не буде. Назбирав там повний ящик. Універшний. Послідня парадичка. У мене появляться думка, ось йому тут і парадички до мак не треба.
Це вже непросто. То єдна циганська співанка? Я таку щось не пам'ятаю. Не, щоб я дуже розумів у циганських співанках. Ай, бо таку не знав. Ну, жона ми зась розбила погано. Добре. Свищуся я на вас раз, іду геть. Я йду дідові, ви сте знали. Ти можеш рибу й мати? Щось я тяжко риби мати. Добре 60 годин за передачки, бо сама стратегія до кусинчика. Я вже, як чесно, змучився від тої його стратегії. Колодязь? Кошар? Щось кошари ще й взяти не можеш? Я тут ще ніде не був. Це якась докуснова локація. А це що? Синій пантлик? Машлик. А що я з ним мав учинити? Ну, ось це тут дідове. Там десь ми від нього пробували вкрасти. А він все си вже визбирав. І сесе, і то-то. Що, попробуємо від нього ще раз вкрасти то-то. Може на сей раз получиться? На сей раз мусить. Ага, завертай, завертай. Поворотники включати не знає, сігіняшний. Ну ніч, на сей раз уже було многом ліпше. О, тепер би мав встигнути. Складик. І він тепер йде засив соломляну. Ну. Все діло у скорості. Я ся туди так намерегував, бо... А ту яблуко є, ту яблуко є. Та й на сій локації туди буде конець. Рахуйте, прийшлись ми все. Хоч в одній локації. Ну. А він це все з озера сам винюпав. О, я дістав якийсь ачівмент. Добре, а у другій локації що у нас було? Нагадуємося. Туй єно, що не знав, як учинити. Заставити декого купити назад такої їхньої. Той ніхто ніч не купує. Я думав, раз засись магазин.
з телевізорами. Бо от ті нічого вкрасти в мене не вийшло, я там був, ну. А туйка теж ніко ніч не купує. Усе і паніка, що з віником. Ні, що написали? Наперегонка. Кому шиковний. Ей! Йой! Сяк? Ніч не купує, то зато треба посилувати купити. Як посилувати купити? Може сяк? Купіть. Паніку купіть видня щось. Вона не жене гет. Це маленько несправедливо. А як посилувати купити? Тут дітські рації, все видав не на авто. Це досить інтересно. Ось передається моє квакання далі. Що з тим, правда, чинити, не дуже ясно. Паніку не посилиш, бо вона продає. Пак. Та обстається лиш дітвак. А як посилувати дітвака? Купити його самольотик. Ну, тут у нього є самольотик. Я знав, треба його покласти сюди. Ха-ха-ха! Тепер вона на нього наліпить ціну, а тот дітвак буде мусити купити. Айбо... І це насправді не на тику очевидно. І моглося видіти. IQ 400. Або вона на то нічого ще не заліпила. Ну. Сись тепер глядать самольотик. Іде мене ікати, що буде далі. Глядать, а його не є. Що, мене ся боїш? Я нич, я тут просто гусак, я нич. Що копкати лобду? Уже ти самольотик не треба? Ти лимпуш один. Де купуй самольотик? Тут я хоч і склянку побавлю. У мене кроме склянки другу цимбурів усі в бавці не є. Сись зо мною дружити не хоче. Бавиме тепло студене. Ну, почти. Ну, та коли вона вже наліпить ціну на самольотик? Може туди, коли я його покладу на ту тумбочку із тим?
Бо то і так треба, бо дітвак прийшов. Притягнути фотбол у болт. Добрий варіант. Як не мусить ціну? Томаше, ти що, не то-то? У болтові ніде не робив. Лобду, кажете, прикопкати у болт. І це я можу. Який я файний футболіста. Паніко, не загубилась ти лобду? Все, я йду геть. Ей, бо я безсовісний, я від малого украв і лобду, і то. Ей, бо на лобди не продає. А мала ідея, що робити? Здоров. Хто тут тікає нараз, тому інно. Добре, тепер і самольотик, і лобда на території болта. Що малий буде робити? Буде стояти роздиратися? Ти тут лобду у ворота копкав? Де? Він купить свій самольотик? Га? Еть! То, наш самольотик. Болташній. Хочеш самольотик, плати? Єй! Позбуткувалися з нього дуже сильно. Копка віслобду у ворота, а у котрі ворота? Де той тут ворота? Це може я щось пропустив? Туй? У сесі? А там на тото місії ніякої не було. А туйка... Туйка не раді гусакам. Свищуся на ваше нерадове гусацтво. А, і це туй, де треба нам було ще дещо вкрасти. А куди веде цей путь? А, і це туй центральної розпуття всячиного. О, купіка. А як купіку дрелити в то? Я хочу в колодязь. А не було бульк? Я вер купіку у колодязь. Чого не було бульк? Ворота в другій локації. За ту лобду можеш... за автолобду тягнути можеш цілий день. Та бо і не можеш просто взяти в зуби таги... Ну, дзьобак не в зуби, таги щось нормальне. Та мусить, а чи було довго тягати. Плювання двері закрили. Бо я знав, що інде є то-то. Яма в стіні. Самі винюпав. Туйка. Ну. Хе-хе. А тут у нас щось обставало. А, помочи жуні заладити то-то. То вже ми допомагали. Добрий день. Треба було посунути
туйся все вернуло, так і було, ніч це не то. Туся вшитко вернуло, так і було. Вони все поскладували, це що? А, то треба було вручну потягнути. Ай, бо ми це вже проходили. Так ми ся видите. Ми вже заставляли жуну хто? Так, все обскубати. Указати його, що треба сим наробляти. Пакся прячемо і никаємо. Це має бути воно. Ну, вона тепер начне стриче і вона зріже то розу. А, ні, там з розовою іншою було. Угу. А то була друга місія, значить. Помочи жуні захарити то. То вже їм помагав. Там щось специфічне має бути. Помочи жуні удіти бюст. А, та я то паскудно прочитав. Мені се відділо, що там пише буш. Та я думав, що то ся за сись кущ говорить ники. А який бюст убрати? Тут ніч не. А не, є. Тільки є сись бюст. А чим його можеш убрати? Вона його нічим не убирати. Вона ходить, малює ту і сесе, а бюст вона не кивать. Можеш на нього цицьколайбик надіти. Бери на ся, ну. Ти нащо його вбирати? А є ще щось із цуря тут таке? Тут ніч не є. Що ми ся любить, то що тут сяде повно музики. Уже музична бавка. Ну, все. Ой. Помочи жуні удіти бюст. Та в неї такої цілі не було. Вона то й ходить малює, далі ходить бирать щось. Бюст вона не удівать. Ну, як мінімум, я не видів, бо вона ся таким займала. Ну, тягни. Не стаєшся.
Може шапку від нього треба вкрасти. Може вона шапку на бюст надіне? Увідівня? Це не увідівня. Не видатня. А, увідівня. А. Біжи, біжи, біжи! А. Іди, то-то. За розу переживай, не за шапку. А. Господи. Удінь на бюст. Хочу видіти. Я зробив все, що міг. Я її приніс. Файна шапка. Ну, закить унися сважаут споза дрози. Можеш від нього вкрасти ще окуларі. Щоб пішов за рейков? А, він пішов залажувати то-то. Окуларі бо бюстові парували, не? Ну, одінь на нього. Ну, не кивання. Добре, йду геть. Сталося ще трубку взяти. Трубка му теж буде парувати. Там із суря просто більш ніч не є такого. Хіба і трубка не суря, то аксесуар, не? Йой. Кітня увидить, буде біда. Хе-хе, біжи. Йой, тут залежено все. Не. Паскутина. Треба його чимось завнадіти. Ну, господи, так їмся тяжко розвертати. Ну. Ей! Все має бути воно. І никаємо. Йой. Стелс режим. Все мусить наладити. Хе. Парада. Та туди сісісь ми всі вчинили, сталося туди з погром. Та, жіночко, не кивайте, ні, я йду геть. Я з вами вже все порішав, що мені треба було. Туй. Юй, а як сюди ту лобду докопкати? Не, то низьки просто нереально.
Так, я си так помню, то ту і се йшло. Далі се несло пущу. Не помню нащо, не помню кому. Там була ще одна локація. Там, де був тот хлопець, той телевізор, той то-то. Там пущу можеш заганяти. Я хочу понести туди письмо. То було десь тут? Тут ми були з цими. А у всього бока. Тут є. Ну, а як сюди письмо покласти? 100% знаючи цю бавку, то по-любому можете вчинити. Або як? Киджуну закликати. Ану, верже? Ану, вержи. Та поникай там. Никай. Поможіть. Поможіть ми загнати письмо, будьте добрі. Йой. Та не женіть, нягет. Заженіть письмо. А ну, дітвакове попробуємо. Може дітвак має то-то. Та де, дітвак такий перепужений. Ясно. З ним діла не буде. Томаше, ти заганяв це письмо? Не помниш? Ся беня лиш гнала гет. Бо мені ся так видно, що мусить бути туй. Я, правда, навіть не знав, чи можу загнати, бо кить мож, то воно має бути туй. А в мене тут вже все готово. А де в нього ще не готово? Ага, лише у послідню локацію. Ставлюся тот погар. Погар. Ну добре. Ну добре, свищуся туди раз на сих, ідемо від погарове. Який шиковнячок. Все поробив. Хоба. Тут десь має плавати тот знак, котрий їм вивер. Думав, що тут не є такого функціоналу, бо не є такої ачівки. Ну, видки я ся міг знати. Я тут і ачівка ще не никав. Мені ся лише тепер почали відкривати. Ану. Щось ми попроходили. Туйка вшитко. Туйка вшитко. Туйка теж. Стався сись погар, та й... де є? Стався погар,
та й верчимо на голову відро. Я вже навчився йому розв'язувати шнурки. Бо як сись погар винести гет, тихо і незамітно, бо він не кинув. Мені се видить, я його мушу лишити десь, туйка. Пак із тим челяником щось учинити. Дай його... Що ти не розв'язаємо шнурки? І самий шанс, біжи! А! Хмара, ти зелений! Я поняв схему. Йому мушу розв'язати шнурки, він паде. Або я за той момент не встиг утікнути, бо сися Марга вилізла мені посперед очі. Добре, тихо, спокійно. Вони зараз будуть мати ще один погар. Бо ж вона мала чимся зайняти. А ми ся прячемо. Вона пішла, добрі, йдемо. Що там? Ага, добре, йду спати, бо завтра до школи. Добре. Майся, дякую, що зайшов із нам низько, було інтересно. Ну, як мінімум, мені надіюся, вам теж. А ми тут попробуємо погар винести гет. Що треба тут спрятати? Як би то було? Тут його спрятати, піти там... Ну, біжи! Туйся! Вийшло нам! Капець! Де тут? Канал Discovery цього. Фух. Єй! Вкрались ми пар, донеслись ми до канала. Господичку. Я думав, все нігде не буде. Тіком тих погарів побив. Тує. Йой. Ей, бо з тим дідомся треба було набігати. І так ся обстає ще, но що не дуже знав, як учинити. Ошубому на голову то. А може у мотора залізти сюди? Ні?
Нетрібний один. Так. З цим тут далі можеш чи да що вчинити? Тож я побірував забігти, то таке. Якусь швабру на місто приніс. Ну що б сталося, направду посліднє. Зверечемо на голову відро. А на то треба, бо він сюди прийшов. Або він сюди прийшов, треба, бо він тут і парадички ніс. А як його заставити парадички нести, я раз не дуже розумів. А може і не парадички, може він понесе сесе. Швабру. Буде нести. Будемося надіяти, уж буде. Пішов за швабру. Мов стелс режимовий до мене і ката. Або він швабру сюди не принесе. Це принесе. Що зробимо дурницю? Він тепер мені прийде. Зася прячеме. Боже, троє рослих людей не волочні знайти нового гусака під столом. Хіста там у голові. І не знати що. Добре. Бо як йому то вбалити на голову? То щось мало бути з яблуками, ні? То щось мусило бути з тими, господичку, з парадичками. Ну. Ясно. Зато файно видимо траєкторію. Крали сме від бабарянду. Ото мусить бути із цим. А не можеш цю потягнути гет? Ось цілого ССС потягнути гету, бо він прийшов. Аж ящик посунути. Ну серйозно, він кіть би цей ящик поніс туди, то якраз помідор, сонячне яблуко. Ай, ну гиби добре. Або треба года як заставити все понести туди. Нащо йому тут ящики з парадичками? Він їх повтирать, складе, а що вчинити, бо він його туди поніс? Все мися є науп стало. Це єдна велика загада цієї бавки, яку ще не знав розгадати. Томаш мені спойлерувати не пилує. Ну, поскладував всі, чи сяйно обстало?
він ся на ото свище? То є що він десь стало. Не знав, як його заставити туди піти. Кітня буде просто доганяти, та то не діло. Бо я Ани не можу туди зайти. Як його сюди привезти? Туйнич не можу вхопити. Ай, голиба би тя взяла. Бо тут ще тут заперті дверці. І сюди можна як зайти. Я не знав як. І це насправді останнє, що у нас обстало. Я би хотів все вже добити, так. Но гуглувати буде маленько нечесно. Ту коробку не можу взяти, а от дерево. Може дерево можу взяти. Туй, ніч не. Ніч нам ся не удопират. Я си так гадав, воно мало би бути 7, да, як закапчено, бо нащо туди можуть тягати? Видав, не просто так. Айбо не там мусять бути тут і парадички. Мусить щось бути з парадичками, він сюди має то понести. Як може когось сюди привезти ці бабці, украсти в одних дащо? Ти тепер зі мною будеш бавити і в тому. І у квізах. Украсти в одних дащо, айбо. Або як і ті се, видиш, ну, все, я біжу. Наприклад, украв він папер, айно. Вона його прийде глядати. Айбо, не дідо його прийде глядати, а й сися баба. А мені що? А мені треба діда. Burly man's head, айно. Ото він burly man. Ай, не бавишся знову. А ще як? Принестення? Та більш ніч такого не знав. Як заставити діда туди піти? А то мусить бути іпін тот дідо. Ну, мені ся так види, то шай. Ця жона туди ходить, туди не підходить. А дідо би іпін сюди прийшов, ще в нього такого не було. Хіба буде за мною бігти просто. З якоїм відео, айно. Було ще з косицю. Було ще з косицю. Може туди треба косицю понести. Вони мені давали косицю, а він пак за нею йшов. Так ми ся веде.
косицю покладу у кошар, не в кошар, в ящик. О, то гіби кошар. Тепер його треба закликати. То цілком не дуже важливо, як може украсти, да, що може сперти коло ящика. А як його сперти коло ящика з парадичками? Можна, наприклад, із цю косицю все придумати. Бо я так пам'ятаю, він того разу ходив і глядав. Тот раз він глядав косицю. Піде і тепер. Айно! Пішов глядати косицю, но. Добрим затямив, що він туди йшов косицю глядати. Або тепер ми треба спрятатися від нього, да, як? Включаємо стелс режим. Боня й баба не увиділа. Дідо чи довго буде доглядати. І це 100% метод. Бо дідо йшов глядати косицю. Я відів. Бо тепер треба никати до дідо. Теоретично він і має знайти. Мусить. Це на то треба, бо він знав, де косиця. Йой. Прячемося. Ну, коротше, я дідові дав всі підказки, які міг. Іди глядай косицю. Это мило. Є у мене ще одна ідея. Можеш рацію вихоснувати. Можеш вихоснувати рацію із предыдущої локації і ну лишити туй у ящикові, а одну з собою носити та рявкати в неї. Або то якийсь, ну, дуже тяжкий план. То реально, ну то напряжно вчинити. Ну, пой сюди адміні. Тепер він за косицю піде. Бо я не встигну. Я встигну. Ну, він понесе відро, але він це верне за косицю. Давай, діду, кивайся. Доки я не увиділи. Будь добрий.
по таймінгові не то. Боже, ще й баба копка. Не, я все, я не хочу себе бавити. Це дуже недобра бабка. Вона заставляє мене страдати, бо я не можу виречи йому на голову банку. Не банку, відро. Тепер він піде і забере косицю, май скоро баба принесе відро. Авать може й це мій шанс. Ну, покладь відро на місто, будь добрий. А тепер будь добрий, косицю. Натягнися за косицю. Все, я так більше не беру. І це дуже тяжко, і це дуже нервозна бабка. Вона заставляє мене страдати дуже много. Ну йде, він вер косицю десь. Я не поняв. Треба анімацію парадичка. О, щоб він і повтирав. Ну. А от я візьму ту парадичку. Всі там суд. Ходять ту і глутов. Кампець. І це... Не така легка бабка гивидиться. А я всі парадички виносив. Добре. Парадичку кладемо на землю. Парадичка буде лепава, він і буде пробувати зняти. Далі вертаємося за косицю, бо він і за нею туди прийшов. Добре. Косичку, дякую. Оба. Так. Ой. Ну, начинается. Теперь-ка... Сась утікав від діда. Ой, не в того бока. А! Щось я ніде не стає. Або він це не верне за парадичку тепер. Він забрав косицю і пшевет. Ой. Це вернеся за парадичку. Не вернеся. Він такий. Йому на парадичку єнно.
А, може ся й верне? Тікай, тікай. Утирай парадичку, утирай парадичку. Єеее, туисме. А то йому треба було. Чого місія не то-то? Вовна ділимося. Я парадичковий король. Уже ми єдно, бабо, що ми вповіш. Вже ми єдно, я йду гет, я гордо йду гет, видиш? Йой, все. Коротше, і це тотальний виграш на низько, це успішний успіх. Перемога перемог, та ще як це можу поїсти, не знав. Низько у нас праздник. Низько гусак вивнадів. Кожний чек-ліст догде єдного пункта. І це насправді я б пою даже кармічно, бо тот стрім, колись ми бавили, та із кожного чек-ліста обставався нам руно один пунктик. І низьким руно тот кожний один пунктик вивнаділи. Туйка дам якісь то ще блискала. У едіторові пак видам. А може і не дам. Ну добре, не важно. Найголовніше, що я хотів повісти, ось і це видав на низько все, бо я більше не беру. Гусак веселий, айбо ми усе вивнаділи, все вибавили, я пак ще перечитав тут і яких там досягнення, та буду никати на кілько ящиків. Та й це я там ще да, що таке. Фух. Додавились ми його! Гусак додавив. Яка локація селища? Яка локація? Що мені розказує? Ще локація є? Ще й одна локація! Аж сюди! І це ще не все! Новий чек-ліст! Коротше... Знаєте що? У нас буде третій стрім із гусаком, бо я низький це не видержу. Ми на низьке будемо це сохраняти, бо це вже дуже. Я просто буду дуже нервозний. І там будуть такі тяжкі вісі і туйки, я це низьке морально не видержу. Так що будемо це відео на низьке сохраняти. Я красно дякую всім, хто ся низьке прикапчав, хто прийшов. Було весело, ну як мінімум мені, надіюся, що і вам теж. Но з мене на низьке гусака доста. Я вам на конець ще затверкав. Ецек, ну, ти віддав доста. Добре. Добру нічку вам усім. Сукотіться. Кітькось няний Типін з України. Чуєте воздушну тривогу, не ігноруйте. Прячтеся. Я не фіглю. А так, дякую всім і добру ніч. Майтеся.